Всім доброго морозного ранку. Сьогодні на градуснику мінус 10. Сонечко світить. Ранок. Вийшла в сад. Давно не виходила. То дожді йшли, то негода така. А це тихенько вон притрусило наші троянди. І я вийшла. Розповім віршик, як завжди перевела вон пісню. І розповім кое-що, щоб знали ви про троянду, перш ніж вам її посадити. Васенька прийшов. Васюнь, ти прийшов до нас, да? Тепер він у нас в кадрі завжди. Ти сплячи ще, а він завжди в кадрі. Ходить за мною, буде ото сидіти біля мене, ходить. Хоча він і шипить все одно на мене. От віршик вам для розради. Метелиця біла кине в долоні, перо з крила, і вітри заплачуть про сніжні простори. Зима прийшла, замети мести, і над містом кружляти почне вона. Та чудиться буде, і знову присниться весна. Ніби вона із странних далей до нас повернулась знов. Ніби дівчатка в платтях бальних яблуні вийшли в ніч. Знову вони стоять прекрасні, вірять, що знову щастя рядом, знову в надії серця їх сповна. І не зима в просторах наших, то в небесах крилами махає біла лебідка, подруга весни. І льоди розтануть, і висуше вітер сліди снігів, і знову пробудять мене на світанку кроки весни. Пісні розлетяться від вікон до вікон по всій землі, і виростуть трави, і зорі промокнуть в росі. І троянди також. Лиш ніби вчора над синьоокою водою бузки цвіли, та ненароком мені в долоні лягло перо. Метілями крутить, і в вікна ломиться почне вона, але і зимою все нам буде сниться весна. Ніби вона здалий дальніх до нас повернулась знов. Ніби дівчатка в платтях бальних яблуні вийшли в ніч. Знову вони стоять красиво і заживуть тепер щасливо. Знову надією серця їх горять. І не зима в просторах наших, то в небесах крилами махає. Лебідка біла нам перемоги бажає. От такий віршик. І своє придумала, і переложила. От тепер хочу розповісти вам. Положу свою тетрадку. Хочу розповісти вам про кущі троян. Перш ніж сажати, залишайте, прошу вас, міста багатенько для них. Ось Аскот, наприклад, я дивилася вчора один ролик. І там про Аскот розказують 70 на 80, він там на 50. Ну ось у мене Аскот стоїть. Дивіться, ось який він. Ось, дивіться. Оце Аскот повністю. Ось він. Вон, дивіться. Отут йому десь 1,60 рост і ширина десь 1,50. Вон, от того куща, вон, ось цієї гілки і аж до цієї. Ось вона скамейку аж зібралася, бо вона б на скамейці була, і за скамейкою, якби тут не скамейка стояла. Ну, от дивіться параметри оцього куща. Ну, як його треба? Не на 70 же сантиметрів сажати друг от друга, а, звісно ж, на метр сажати, чи й більше трошки. І ось так у мене, вроді, ті всі були посаджені у мене дуже далеко, ну, одна від одної, далеченько я саджала. А ці вже я ось вже стала трішки, ну, ці ще молоді, ще не видно буде. Прийдеться їх пересаджувати потім чи не прийдеться, щоб не прийшлося пересаджувати. Бо я завжди, оце та не я одна,
так багато розоводів. Вон, котик мій сидить. Прекрасно, на сонечку гріється. Сонце таке виглянуло. Багато розоводів стикається з такими помилками. Оце, як у мене. А ось, дивіться, вон який кущ розрісся. Під снігом він, бачите? Ювка. Великий розрісся. Він з осені маленький був. А це за... він, видно, й зимою росте. Ну, зими які, воно ж зими теплі, бачите? Який кущар розрісся, льоньте. Кущ скоро метр буде вон у тому. Ну, ні, ну тут йому міста хватить, я думаю, що тут... Ні, скамейку тут приберемо тоді, якщо. Вон, та теж троянда. От зараз піду ж покажу. Це молоді ще троянди. Ці ще не показали себе, вони ще покажуть, ще виростуть. Це зовсім молодьож. Ну, ось ця ось акіточу можна сажати. Можна, да, і на 50 сантиметрів сажати, бо в неї всього 50 сантиметрів. Більше немає. І їй вже 5 років, більше немає. Ось, дивіться, англічанка. Ну, крокус роуз у нас, ось дивіться яка. Ну, хай я її виріжу тут, хай я там, що пообрізаю. Все рівно вона, хай я її стягую постійно, ну, все рівно вона своє набирає. І гілок дуже багато, тут воно розростався, ширина в неї дуже велика. Ну, тут ширина теж по 1,5-2 метри від ширини. Ну, тільки хіба що як стянеш, тоді вона буде вузькіша, звісно. А так вон, усі ось вони стоять, ось усі троянди, всі стоять широко. І тільки ось є які кущі. Оце Леонардо да Вінчі, він теж розширяється. Теж великим кущем робиться. Зараз ось покажу. Залізу ж, уже ж залізла. Зараз обірвуся повністю. Хватаючи ж мене. Ось тільки, ось цей. Стоїть струнка. Керіо. Він стоїть струнка. Дійсно. Оця троянда, да, вона вгору йде, не ростуй. У цій сантиметрів 50-60 є, більше вона не розростається. І це ж. Теж керіо. А які ось розростаються? Ці теж вони розростаються. У мене ось піано. Вона дуже не розростається. Ото я прибираю гілки, які от лишні, я поприбираю звідти. І вона буде собі нормально поводить. Вона теж дуже вширна. Ну, все рівно будуть розростатися. Так що думайте, перше ніж саджати, стільки оставляти землі. Землі треба оставляти до метра. Завжди. Це рідко, якщо є яка троянда. Це вже ви поймете. Ну, а ілі в кого побачите, що вона дуже вузька. Є такі троянди, ось вузькі. Ось троянда вузька, зараз покажу її. Ось Ельтора, ось вона, ось дивіться. Оце Ельтора, вже теж 5 років. Вона не розростається. Вона ото там кущиком невеликим і є. Вона рясна, вона все, але вона дуже не розростається. А ті всі, от, ідуть кущами, всі розростаються. Ну, англійки ті ж зовсім великими кущами йдуть, бо вони ж розростаються. І Вася, ви бачите? Де ми, там і Вася. Васенька. Ну, гля. Красунчик такий ти у мене. Викахався. І ті вон попідростали, теж юка. Головне, зимою так. Вже тих бруньків завжди є. Тут. Це ще молодець, ще не приділиш. Вон, та теж вона не дуже розростається. Американка та Double Delight. На Боїнг теж. Ну, все рівно. Ну, все рівно. Сантиметрів 70 вони розростаються. І 80 може навіть бути. Це їх трошки там ото прирізаєш, щоб як зразу обрізку робиш.
то трошки треба, трошки ті гілки є, які я прибираю. Просто-напросто. Щоб не дуже. Оця ось теж розростеться так, що потім взагалі не, той, не знайдеш. Ну, зато в квітах буде вся. Ось, о, і ще я йшла до чого? Я йшла до Фредеріка Містраля. От, дівчатка, хлопчики, хто буде купувати Фредерік Містраль, дивіться ж. Дивіться, які кущари. Одна, отож, я ж жіночку дивилася, вона іменно Фредеріка Містраля оце показувала. У неї висота 80, ширина 60. Дівчата, не ведіться на це, не буде вона ніколи такою. При нормальній обробітку і нормальній підкормки, і всьому, і обрізки, вона не буде такою. Вона буде ось такою, дивіться. От бачите, яка вона? О, дивіться, яка. Вона кругом, це ж одна. Їх тут три куща. І от кажуть, монопосадкою. Я три куща їх як посадила, а вона розказує, монопосадкою сажати 60 сантиметрів друг від друга. Розповідала. Та я їй написала навіть, що це бред. Як 60 можна посадити? Коротше, на одному квадратному метрі 4 куща сажається Фредеріка Містраля. Ну ви можете представити, у мене один кущ тут. Навірно, 2 квадратних метри він займає. А їх тут 3 у мене кущі. Ось вони всі оце стоять. Оце всі з Фредеріками Містралями. Такої помилки не це. Я їх зразу, я знала, що це дуже така висока, і велика, і широка, і висока троянда. Я їй зразу віддала багато міста. І вона його все заполонила. Ось. Це другий рік, 2 роки троянди. Оце буде третій рік вже в цьому році вже пішов. Це третій рік. Там саме гілки, які вони, як ті вже товсті. Які вони? Бачите, які гілки вони? Товстющі в них. Ну ось я виріжу. Трошки зсередини, звісно, я виріжу. Отам, ото 2 гілки молоді пішли. Ну, все рівно, виріжу я їх. Залишу там он, центр виріжу я з куща. Вон там. Ту, що йде вглуб, вон у той, ось виріжу. Ось дивіться. Ось виріжу. Вона пішла вон у ту всередину. Іде. Все, що всередину йде, все виріжемо повністю. Залишиться голе кілька поганів там буде. От, з неї. І з неї виросте отаке чудо. Це при тому, що в тому році вона у липні місяці була зовсім обрізана. Дарсі Басел, його можна коригувати. Його він обрізав, він той. А от іменно Фредерік Містраль, це роза не зря входить в десятку кращих світу. Роза дуже ароматна, дуже красива. Рожева, така рожева вона. Цвіте отут прямо піна морська, наче усипана вся квітами вона, як цвіла. Якщо хто бачив мої, постійно заходить до мене на канали і бачив моє цвітіння, цієї перше цвітіння оцієї рози, перший раз, коли вона цвіла, то це було все вкрито квітами. Держи недовго квіти, це ж поки воно, но зато є на що дивитися. Так, 3 кущі сажати можна, але тільки не так, як я їх посадила. От у мене вони в центрі вийшли. Мені треба їх було просто десь окремо зробити, окремою зоною, зробити 3 куща. Так, було дуже-дуже красиво. Це дуже красиве зрелище, але тільки воно мені пів закрило пів мого квітника. Ну. Так що не ведіться на те, що вона буде у вас низькою. Низькою вона ніколи не буде, ні при якій обрізці. Роблю як обрізку саме коротку їй, саме ж укорячую, дуже укорачую. От буду, я от вам покажу, як буду я різати. Її, ну як дасть Бог, як воно там буде. То я попробую показати, як її обрізати. Я буду обрізати. Я її коротко буду обрізати.
Вона наростить отакі, он наращує. Бачите, які вона он, ось базальні, отакі, ось наращує вона тоді такі собі ті, он гілки величезні. Ось дивіться, які вони он. Бачите, які гілки? І на кожній гілці, поскільки квітів, тут оце все цвіте. Оце такими гілками вона цвіте. Великими. Так що ніколи не ведіться. І аскот. Аскот теж. Троянда дуже велика і широка. Ну, може, в кого немає широкої, але у мене їх штук 5 аскотів, усі вони однакові. Ще одну за ворота пересадила, бо вже одні аскоти у дворі. Воно красиво, дуже красиво, звісно. Ну, хочеться ж іще якось туди підсадити. Ну, от зараз підемо до імператриці Фарах, ще покажу вам її. Ось мої красуньки. Сидять собі, ждуть, чекають, що я їм їстки дам. Та зараз ж, я ж зніму і дам вам. Це ще... Ось імператриця Фарах. Вона дуже не розростається. Ну, все рівно я її підв'язую. Звісно, ну, вшир вона дуже, вона висіде. Ось вона така струнка, ну, як імператриця должна бути. От вона така є. От я її обріжу там десь сантиметрів на 70. І все. Ото все зріжу, все, весь верх зріжу, низ залишу. І все, знизу обрізати там нічого, одна тонка вон, і дві тонких є. Дві тонких виріжу, і троянда буде собі рости і квітувати красиво. От оце, що я хотіла сказати. А за оці першорічки, що в нас були в тому році першорічками, ось вони такі. Про ті я зніму віддільне відео вам, ролик про обрізку. Ну, це кому потрібно. Кому не потрібно, це ж таке. А кому от потрібно, і хто новички прийшли, багато вас вже прийшло, скоро буде 8 тисяч нас. Так що приходять і приходять люди. Значить, канал не зря таке существує цей мій. Його дивляться, і дивиться багато людей, і до порад прислухаються люди. Так що це те, що я вам хотіла сказати. Англічанки – це зовсім то друга історія. Ось англічанка, ось першорічка англічанка. Ось, візьміть. Ось, Хайт-Холл. Оце вона, бачите? Вон уже яка розрослася. Ну, виріжу я, звісно, середину, я виріжу, понятно, що той. Ну, все рівно вона вже силу взяла. Вона розростеться, вон уже, бачите, які товсті на ній. Першорічки. Бачите, які товстенні. Вон, англічанки все рівно, вони на другий, на третій, там на четвертий рік. Вони себе показують тільки тоді. Раніше вони не покажуть. Рідко яка англічанка показує себе зразу. От в перший раз, Джеймс Л. Остін. Оце вона в перший раз квітла в мене дуже гарно. І квітла, що вона не склоняє квіти, а квітне до сонця. От тянеться вона. Квіти у неї всі на поверхні. Дуже красиво, звісно. Да. А це вон де англічанки, ото, ну ось тоненькі ще гілля, оце ось Lady of Shalott. Ну все тонке, ну не все будемо вирізати, звісно, а центр будемо вирізати. Будемо залишати сантиметрів на 50, на 40 там, щоб товщі, і щоб у ній росли товщі тоді вже, будуть рости вже товщі пагони, оце все. Що не потрібно, ми все повирізаємо. Я вам покажу тоді, як будемо обрізати, і хто буде на моєму каналі і буде дивитися. Я думаю, все вам покажу. Ось почнеться лютий місяць. В лютому місяці я виходжу обрізати троянд. Може, дасть Бог, він буде не такий, як в тому році. В тому році ж дуже грязь була. Сильно морозів не було зовсім. Ці ось пооблітали вже, теж тут багато обрізки треба буде. Та їх вже можна трошки і вирізати буде, бо це вже теж по п'ятому року їм.
троянди. Ну, а це все молодь. От цю молодь ми і будемо коректувати у цьому році. Це в тому році перші річки вони були. От у цьому році ми будемо вирізати їх, як положено їм. Формувати кістяк нашої рослини. Так що, будь ласка, заходьте на мій канал, підписуйтесь, хто не підписаний, і будемо працювати, починати скоро. А на цьому до побачення. До нових зустрічей. Все буде Україна. Слава Збройним силам нашої України. І все буде добре у нас.